пісні «Ракунами», це те, що міститься, тільки ідеї, які тут творяться у серця, ті священці, ті виконавці, ті жартодавці, тому на мовах, це мах, хто тут є, хто тут прийшов, це не можна бути, хто прийшов, благодарю. Це не вийшло до дому, нехай дійде вам ту ласку, щоб ви їм казали так схожу. Thank you.
є Емаус, хоче представити гірно і Іляш, потім кінота відповідає тому будинку благополеття, Вінь, Ага, та яка тут має зустріч, доктор Хореса. Також представив простив руки, мають тому будинку галерею Львові, наші загалі, і після цього також рух перев'язку. Тебе знімає. Де? Тут, так.